Авіаконтрабанда. Іноземець намагався перевести через українсько-польський кордон, комплектуючи до літаків. І жоден з предметів не був задекларованим. Громадянин Польщі прямував через пункт пропуску Шегині, смугу руху «Зелений коридор». Прикордонники спільно з митниками під час огляду автівки серед особистих речей виявили авіаційні прилади. Транспорт разом з вантажем передано компетентним правоохоронним органам.